День війська під ворожу канонаду. Окупанти знову вдарили з заборонених калібрів. Жертв пожежі більше. На згарищі Одеського коледжу виявили нові тіла. Курс на екологічність. Огляд головних ялинок Європи і Америки. Добрий вечір. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. Я Ольга Бондарчук. Сьогодні в Україні День Збройних Сил. Це свято відзначають сухопутні війська, повітряні, військово-морські сили, внутрішні війська, Державна прикордонна і оперативно-рятувальна служба цивільного захисту. У нашої армії був довгий і складний шлях розвитку. Її неодноразово реформували і розформовували. Але російська агресія показала, потужне військо нам вкрай необхідне. Саме це спонукало Україну відмовитися від позаблокового статусу і оголосити про наміри вступити до НАТО. А ще українська армія має найвищий рівень довіри населення серед усіх державних інституцій. Тож не забудьте сьогодні подякувати усім, хто боронить нашу батьківщину від ворога. Слава Україні! А от російські агресори на Сході привітали українських армійців потужними обстрілами. Атаки бойовиків зафіксували цієї ночі на Авдіївському плацдармі. У першій годині окупанти вдарили по околицях міста із заборонених Мінськом 120-х мінометів. Військові нарахували 23 вибухи, повідомили у штабі Об'єднаних сил. Пізніше з гранатометів і великокаліберних кулеметів ворог атакував наші позиції біля Авдіївки з іншого напрямку. Вранці російські найманці також обстрілювали українські опорники в районі Миколаївки та Павлополя. У нашому війську без втрат. Верховний головнокомандувач сьогодні на Донеччині подякував військовим, які виконують бойові завдання на фронті. Президент вручив армійцям державні нагороди, бойовий прапор, присвоїв почесні найменування військовим частинам і військові звання. Володимир Зеленський наголосив, що міцна і боєздатна армія – це запорука свободи України. Сьогодні ми цілодобово працюємо над поверненням миру на багатостраждальну землю українського Донбасу. Повірте, набагато легше вести перемовини, відчуваючи за собою вашу силу і саме вашу підтримку. Саме тому за декілька днів перед дуже відповідальною зустрічю мені було дуже важливо особисто зустрітись з вами, з воїнами, які щоденно дивляться ворогу в очі та мужньо тримають оборону на сході нашої держави. Свій кам'яний оберіг і бойову пісню отримав сьогодні у Кропивницькому 3-й окремий полк спецпризначення імені князя Святослава Хороброго. Легендарних кіборгів та їхнього командира Гридута прийшли привітати сотні містян. Як це було, бачила Олена Бринза. На військовому плацу легендарні кіборги. Під звуки оркестру виносять бойовий стяг полку. Найперше військові згадують кожного загиблого побратима. За роки війни полк втратив 47 бійців. Їх пам'ять вшановують хвилиною мовчання. Шість років назад з цього місця, з цього плацу ми проважали перші наші групи, ми проважали наших перших хлопців у невідомість. Ми тоді не знали, що нас чекає. Я гордий тим, що маю честь бути вашим командиром. Я гордий тим, що маю честь служити Україні поруч з вами. Торік полку присвоїли ім'я князя Святослава Хороброго, а сьогодні відкрили кам'яний оберіг з його зображенням. Це двометровий обеліск вагою майже 12 тонн. На ньому викарбуваний князь Святослав Хоробрий та вовк. Автор-скульптор з Вінниччини Всеволод Бабюк.
військовослужбовець, кожен гість нашої частини буде бачити, буде цікавитись, будемо доводити інформацію, хто був Святослав Хоробрий. І сьогодні відбулася презентація полкової бойової пісні під назвою «Пісня хоробрих». Вийшли на новий люди вовки, кров за кропом і люди. Вийшли на новий люди вовки. Є загін бійців, і вони один одного розуміють без слів. Вони знають свою роботу, вони знають, на яке завдання вони йдуть. Кам'яний оберіг та бойова пісня – це не просто символи, кажуть військові. Це неодмінна складова високого бойового духу. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини, телеканал «Інтер», Кропивницький. Скоординували позиції. Напередодні зустрічі у нормандському форматі Володимир Зеленський поговорив з Еммануелем Макроном. Президенти України та Франції спілкувалися телефоном. Жодних деталей бесіди у прес-службі Офісу глави держави не повідомляють. Тим часом у Москві заявили, що не очікують від паризьких перемовин якихось чітких домовленостей. Мовляв, ймовірно, підпишуть новий необов'язковий документ, в якому зафіксують спільне розуміння подальшого врегулювання конфлікту на Донбасі, зазначив прес-секретар очільника Кремля Пісков. Він також повідомив про заплановану зустріч тет-а-тет Зеленського з Путіним. Київ готовий збудувати стіну на Донбасі, якщо мирні переговори з Росією проваляться. Про це заявив помічник президента Андрій Єрмак у Лондоні на конференції «Україна. Великі надії». Він означив позицію президента, що не можна руками чекати доброї волі від Москви. Тому Кремлеві дадуть обмежений час, який саме Єрмак не уточнив. Однак наголосив, Київ зробить усе, щоб врегулювати конфлікт дипломатією. А якщо перемови в Парижі виявляться успішними, команда Зеленського готова внести зміни до Конституції щодо особливих положень Донецької і Луганської областей. Росія блокує в ОБСЄ резолюцію про деокупацію Криму. Вимагає прибрати з документа будь-які згадки про півострів. Про це заявив голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров. За його словами, у висновках міністерської зустрічі у Братиславі хочуть нагадати, що ОБСЄ і надалі має приділяти увагу анексованому Криму і застосовувати усі наявні інструменти для деокупації. Українська делегація закликає організацію не йти на поступки шантажистам. Кількість загиблих у вогняній пастці в Одеському коледжі зростає, на тепер їх четверо. Сьогодні по обіді рятувальники знайшли на згарищі тіла ще двох людей, і одна жінка померла в лікарні. Щодо постраждалих, то в медзакладах залишається понад 20 людей. Двоє у тяжкому стані – це працівники ДСНС. Досі невідома доля 11-х. За словами надзвичайників, надії на те, що в будівлі є живі, не залишилося. Сьогодні у коледжі тимчасово припинили пошукові та слідчі дії. Там знову горіло, тож до роботи взялися вогнеборці. На даний час є складність в проведенні огляду місця події в тому плані, що до сих пір пожежа повністю не погашена. І от так, як мені доповідали, годину назад знову ж таки почали її тушити водою і слідчі призупинили огляд місця події. Після трагедії в Одесі надзвичайники взялися перевіряти навчальні заклади на протипожежну безпеку. Вже навідалися до кількох шкіл та вишів у Дніпрі. Що виявили, розповість Олена Мандалюк. До Дніпропетровського відділення Київського університету культури і мистецтв інспектори ДСНС навідалися без попередження. І перші порушення помічають ще з коридору. Вогнегасник не перевіряли з 2012 року. Чи спрацює він за необхідності – невідомо. А план евакуації взагалі роздруковані на аркуші А4. Тобто план повинен виконаний бути в форматі А3, знаходитись біля кожного виходу. В університеті працюють 20 викладачів і навчаються близько півсотні студентів. Щоправда, зараз у виші порожньо. Аби заощадити, випнули опалення. Студенти заклали іспити
і вони знаходяться на практиці. Інспектори перевіряють усе від коридорів до аудиторій. Тут, до речі, жодного вогнегасника, хоча за правилами він має бути у кожному приміщенні. В кабінеті, де студенти відпрацьовують курс ресторанного бізнесу, багато електронної побутової техніки. І при цьому на вікнах капітальні грати. У разі виникнення займання евакуювати людей буде неможливо. Не дістанеться сюди і пожежна техніка. Згідно норм, вони повинні бути розпашними або знаходитися з ключ в аудиторії в легкодоступному місці. Під час проведення лекцій викладач повинен знати, де знаходиться ключ від град. Інспектори ДСНС вже перевірили майже 350 навчальних закладів. Порушення зазвичай виявляють у всіх однакові. Неперевірені вогнегасники, невідповідні плани евакуації, зачинені пожежні виходи. У нас складаються по кожній перевірці, по кожним виявленим порушенням складаються адміністративні протоколи за статтею 175 Кодексу про адміністративні правопорушення. Або ж за 188-ю щодо невиконання пунктів приписів. Якщо вони не виконуються систематично при наших позапланових перевірках, ми звертаємось до адміністративного суду з позовом щодо призупинки роботи самого закладу або конкретних приміщень, будівель. За результатами цьогорічних позапланових перевірок, поки що жодного закладу не закрили, інспектори чекають на усунення виявлених недоліків. Олена Мдалюк, Іван Біленко, новини, телеканал «Інтер», Дніпро. На Львівщині колишні бійці АТО відкрили центр військово-патріотичного виховання. Ветерани навчають школярів військової справи. Як надати першу медичну допомогу під час бою, що таке розтяжка, ідеї можуть встановити. Юні патріоти зізнаються, враження від почутого із перших вуст не порівняти із прочитаним в інтернеті. Місто Буську. У приміщенні місцевого ліцею ветерани АТО облаштували невеличкий клас під військове навчання. Тут і спецформа, наплічники, маскувальна сітка, зброя, щоправда, уже не бойова, аптечка для першої допомоги і навіть сухпайки. Щоб учні легше сприймали інформацію, їх ділять на три невеликі групи. Перше навчальне місце – це тактична медицина. Перша група – підходимо сюди. Кіборг Олександр, колишній боєць 80-ї десантно-штурмової бригади, був у полоні. Розповідає школярам про найбільш поширені бойові поранення. Демонструє, як за допомогою джгута зупинити кровотечу. За допомогою важеля, самий основний елемент джгута, проводиться затискання артерії. Тобто закручується доти важель, поки не припиниться кровотеча. Іншій групі учнів сапер Ігор Гензе розказує про гранати, які найчастіше використовують на сході, та показує, що таке розтяжка. Прикручується дротом, скотчем, все, що є на даний час під рукою. Встановлюється дуже швидко. Здебільшого розтяжки противник встановлює на стежках, котрими можуть ходити українські бійці, розповідає Ігор. Граната F1 після вибуху розривається на 300 осколків, які здатні розлітатися на 200 метрів. Така інформація шокує учнів, тож відразу виникають запитання, як уберегтися. Тут може захистити бронежилет. Навчання безкоштовні і тривають більше години. Мета цих навчань, щоб донести дітям, з чим стикаються наші військові, з якими проблемами, виховати фактично в них почуття гідності і моральний дух. Навчання в центрі військовослужбовці планують проводити двічі на тиждень. Про українських бійців готові розповідати не лише учням із Львівщини. Уже з січня бійці навчатимуть учнів тактичних навичок та ознайомлять з різновидами зброї. Крім того, ведуть заняття з історії України. Основну увагу акцентуватимуть на російсько-українській війні. Христина Ашенко, Юрій Голубінка. Новини, телеканал «Інтер», Львівська область. Держборг скоротять, Приватбанк приватизують. У парламенті на традиційній годині запитань до уряду звітувала міністерка фінансів. Оксана Маркарова заявила, що наступного року зовнішній борг планують зменшити до майже 50% від ВВП. До того ж, у 2020-му, якщо бюджетні доходи перевищать видатки, податки на прибутки фізичних осіб можуть скоротити мінімум до 15%. Також у Мінфіні планують повернути до бюджету всі кошти, які держава інвестувала у Приватбанк, а саму фінустанову передадуть у приватну власність. Але нардепів більше цікавили не плани на невизначене майбутнє, а сьогодення, тарифи на газ і субсидії для українців.
Зміцнився курс гривні по відношенню до долара. Загальне світове падіння цін на газ і нафту. При цьому в бюджеті на 2020 рік ви закладаєте не зменшення тарифів, а зменшення субсидій. Разом з тим, що у нас зменшується ціна на газ, і разом з тим, що є міцніший курс, очевидно, що ціна, яку будуть сплачувати люди, буде меншою. Відповідно, ті кошти, які закладені в 2020 році на програму субсидій, відповідно до розрахунків Міністерства соціальної політики і відповідних служб, повністю забезпечать всіх громадян, які відповідають критеріям і потребують цієї підтримки, повністю забезпечать підтримкою на цей опалювальний сезон в повній мірі. У незаконній вирубці лісу підозрюють співробітників Балаклійського лісгоспу на Харківщині. Після роботи лісорубів пеньків виявили вдвічі більше, ніж було зазначено у паперах. Спритники перевищили норму на 400 дерев. Збитки сягнули 5,5 мільйонів гривень. Під пилку пішли цінні породи, дуби та сосни. Підозру оголошено 11 співробітникам лісгоспу. Їм загрожує до 12 років ув'язнення. Правоохоронці наразі з'ясовують, кому продали і куди вивезли деревину. Наприклад, зазначалося у квитку, у порубочному квитку, що необхідно вирубати там 50 дерев, фактично зрубувалось 100. У Черкасах місцевий автомобільний клуб закликає містян подбати про власну безпеку. Оскільки взимку темніє раніше, почастішали випадки, коли пішоходи потрапляють під колеса. На малоосвітленій дорозі людську постать ледь-ледь можна роздивитися з відстані 20-30 метрів. Тож часто водій помічає людину вже перед капотом своєї автівки. Автомобілісти рекомендують містянам кріпити на куртки та пальта світловідбивні стрічки, помітні здалеку. А от батькам малечі радять купити спеціальні жилети. Коштують вони недорого, але можуть врятувати життя. Скрізь можна придбати чи то сигнальний жилет, чи то флікери, чи то інші елементи, які дозволять вас бачити на дорогах загального користування. Автомобіль на швидкості 60 км за годину проїжджає за одну секунду 16,5 метрів. Тобто людина видно за секунду-півтори до наближення. Зреагувати водій не може, зупинитись водій не може. Україна потрапила у п'ятірку країн, де зафіксували найбільше випадків кору. Приблизно половина нових спалахів трапилися минулоріч у Конго, Ліберії, Мадагаскарі, Сомалі та в Україні. Такі найостанніші дані Всесвітньої організації охорони здоров'я. Торік від цієї хвороби у світі померло понад 142 тисячі людей. І більшість із них – діти до 5 років. Проте 2017-го кількість хворих на кір істотно зросла. Тенденція зберігається і донині. Від початку року виявлено вже понад 413 тисяч інфікованих. Однак, за словами медекспертів, це зареєстровані випадки, тоді як насправді їх значно більше. В Україні за перші 8 місяців цього року кір атакував понад 57 тисяч осіб, а від літа 17-го – більше як 115 тисяч. 41 людина померла від ускладнень після хвороби. Найбільша кількість смертей припадає на дітей молодшого віку, адже вони найбільш вразливі до кору та ускладнень після нього. Використання вакцини у світі між 2000-м і 2018-ми роками зросло з 72% до 86%, але на цьому й зупинилося. І за останні десятиліття прогресу так і не досягли. У Франції другий день тривають масштабні виступи проти пенсійної реформи Макрона. Вона передбачає підвищення пенсійного віку і припинення додаткових виплат за тяжкі умови праці. У півсотні міст на вулиці вийшли понад 800 тисяч людей. Найбільше у столиці. Там розтрощено вітрини крамниць, закрито музеї та навіть Ейфелева вежа. Через страйк транспортників Париж зупинився. Сьогодні вранці зафіксували рекордні 350 кілометрів заторів. Це наймасштабніші антиурядові протести у Франції за останні 10 років. За дві доби поліцейські затримали майже 100 мітингувальників. Четверо людей загинули у стрілянині під час пограбування ювелірної крамниці у США. У місті Coral Gables двоє чоловіків вдерлися до магазину і, погрожуючи зброєю, забрали коштовності на кругленьку суму. Після чого викрали вантажівку, взяли водія у заручники і рвонули від копів. Втім, застрягли у пробці на мосту. Коли правоохоронці оточили викрадену машину, грабіжники вирішили прориватися з боєм. Внаслідок стрілянини загинув заручник, свідок нападу і обидва бандити.
У ювелірному магазині позаду мене спрацювала тривожна кнопка. Офіцери відреагували на виклик дуже оперативно. Через півтори хвилини вже були на місці. За цей час зловмисники викрали фургон доставки та намагалися втекти на ньому. Сполучені Штати запровадили санкції проти хакерів Evil Corp, пов'язаних з ФСБ Росії. Про це повідомляє сайт Міністерства фінансів США. Запустивши комп'ютерний вірус, зломники викрали понад 100 мільйонів доларів з інтернет-банків 40 країн світу. Із грабіжниками пов'язані різні компанії та фізичні особи, серед них і громадяни України. Лідером угруповання вважають росіянина Максима Якубця. У 2017-му він працював на спецслужби Федерації. Джон Керрі публічно підтримав Джо Байдена на наступних виборах. Державний секретар США часів адміністрації Обами заявив, Байден – людина з великим досвідом у міжнародних справах. А це нині вкрай необхідно для світу, цитую, вщент розколотому політикою Дональда Трампа. Вибори президента США відбудуться у листопаді наступного року. Ну, а поки що світ готується до Різдва. Напередодні вогні святкових ялинок засяяли і в Європі, і в Америці. У тренді екологічні тенденції. Які саме? Дивіться далі. У Білому домі відкрили новорічну ялинку. В урочистій церемонії взяли участь Дональд Трамп разом з першою леді Меланією. За традицією, це різдвяне дерево не встановлюють, а висаджують восени поблизу головної президентської резиденції. Зелена красуня з завишки 9 метрів. Прикрасили 50 тисячами ліхтариків та 500 велетенських іграшкових зірок. Вогні різдвяної ялинки засяяли і на головній площі Ватикану. Цьогоріч святковий атрибут величезний – 26 метрів заввишки. Дерево подарував північно-італійський регіон Венето. Причепурили срібними та золотими кулями та енергоощадними ліхтариками. Поряд з ялинкою розташували традиційний вертеп. Різдвяна інсталяція милуватиме око вірян до 12 січня. А у середмісті Кракова представили одразу кількасот аматорських вертепів. Місцеві жителі долучилися до щорічного конкурсу. Його учасники виготовили барвисті моделі польських храмів із різдвяними сценками, усе з підручних матеріалів. У хід пішли і фольга з цукерок, і коробки від піци. Традиції влаштовувати таке змагання вже 77 років. Найкращі витвори можна побачити в міському історичному музеї. А в естонському селищі Віймсі різдвяні свята – це нагода утилізувати відходи місцевої АЗС. Художник-ентузіаст створив 11-метрову пластикову ялинку з використаних 5-літрових пляшок з-під антифрізу. Довершила композицію святкова ілюмінація. У такий спосіб автор наголосив на актуальності екологічних проблем, зокрема надмірному використанні пластика. Встановили ялинку і в океанаріумі Будапешта. Два дайвери в костюмах Санта-Клауса опустили лісову красуню на дно акваріума з акулами та іншими екзотичними рибами. Підводне новорічне деревце прикрасили гірляндами та закріпили якорем. Окрім різдвяного декору, на тутешніх мешканців чекає ще й святкове меню. Щодня їх частуватимуть смаколиками з м'яса. Ну, якщо ви ще не вирішили, як прикрасити власну ялинку, пошукайте натхнення в нашому наступному сюжеті. Іванна Іліна побувала на виставці новорічних іграшок. Усі оздоби там майстрували власноруч. Яка іграшка тобі сподобалась тут? Така принцеса, така ялиночка. Іграшки, від яких маленька Кіра в захваті, зроблені з вати. Їх на виставці презентувала художниця. Пані Тетяна виготовляє такі прикраси вже понад 8 років. Усе, що для цього використовує, це крохмаль та вату. Перший етап – це ескіз, а другий етап – це ти робиш каркас. Каркас я виготовляю із чого? Із фольги. Ну, іноді це просто дріт. Потім шар вати прокладується крохмалем, і це повинно висохнути. Коли вже висохне і наступний шар, тоді можна розфарбовувати. Ну і прикрашати, звісно, різними такими оздобленнями. На святі новорічної іграшки свої роботи представили понад 40 майстрів. Кажуть, цей проект не лише мистецький, а й соціальний. Цього року проходить уже вдев'яте, створений для того, аби об'єднати сім'ї. Ми хочемо повернути дітям батьків.
ритм, аби вони приходили разом з дітками на майстер-класи родинні, на заходи, на концерти, аби батьки приділили увагу своїм дітям у цей передноворічний, новорічний період. Потрясаюча виставка. Настільки позитивна, настільки... Я просто восхищена. Ви знаєте, я окунулась в мир дитинства. Кожна куколка, вона неповторима. Вот эти вот игрушки из ваты, и вот эти вот замечательные, и здесь работы, они заставляют вот сердце трепетать и окунуться в сказку. І хочеться, щоб таких виставок було побольше. Насолодитися розмаїттям новорічних іграшок можна в Столичному центрі української культури та мистецтва до 28 грудня. Іванна Іліна, Богдан Савруцький, новини, телеканал Інтер. І наостанок ще раз хочемо привітати зі святом наших відважних воїнів і тих, хто воює зі зброєю на фронті, і тих, хто віддано бореться зі зрадою в тилу. Мужності і сили вам, а нам усім миру. До зустрічі за тиждень.